Вітаю всіх! Ми, як завжди, в нашій програмі говоримо про людей, які змінюють себе та світ навколо. Їх історії – це історії про нову ідентичність, про нові сенси. Саме вони повертають сенс життя та довіру до життя та людей. І сьогодні в нашій програмі Оля Башей, позивний Кроха. Я тобі дуже вдячна, що ти прийшла до нас, завітала і розкажеш свою історію, яку вже знають, я дуже сподіваюся, мільйони глядачів, але ми повторюємо, тому що твоя рішуча сила, вона майже на межі і смерті. Ти врятувала дуже багатьох людей і сьогодні продовжуєш це робити. Ти робиш це щодня. Ти навчаєш і повчаєш. І ми поговоримо сьогодні, як тобі це вдається. Але трішки почнемо з себе. Ти з 2014 року від юриста перейшла до парамедика. Як це тобі вдалося це зробити? І чому була така ідея несподівана? Це було не то, що несподівано, це було виважено. Можна сказати, навіть зважено, тому що я перед собою поставила задачу, коли почалося АТО, умовне АТО, тому що вже це зараз повномасштабка, так? І я для себе поставила питання, якщо я їду туди, чи я справляюся, чи я не справляюся. Якщо я справляюся, продовжую. Чому саме медична сторона? Тому що в моєму житті було таке, що мені прийшлося мати справу з медичною справою. Тобто я допомагала своїй подрузі в медичному, так сказати, напрямку. І коли я побачила, що я більш-менш справляюсь, я себе більш ніякому плані не бачила. І я хотіла рятувати життя. Я знаю, що в тебе була подруга, яка пішла з життя, і ти її рятувала. І це саме тебе підштовхнуло до цих дій. Чому? Так, я пішла, тому що коли вийшло з подругою, і коли я бачила по телевізору, коли показували поранених, я бачила, якими толпами їх завозять в госпіталь. І я себе запитала, чи можу я їм чимось допомогти. Оля, от роз'ясни нам, хто такий парамедик? Парамедик – це людина, яка надає допомогу більш, ніж може бути. Тобто вона між фельдшером і лікарем. Лікар, він навчається 9 років інтернатура і далі, фельдшер навчається 3 роки. Але за нашого Радянського Союзу, і коли в нас почалася незалежність, у нас не змінювалися протоколи щодо фельдшерів. Тобто у нас фельдшери мали вузьке поняття надання домедичної допомоги, тому що парамедик робить домедичну допомогу, а лікар вже надає медичну допомогу. Дивись, ти була юристкою, і це тобі не завадило стати парамедиком, тобто піти в інший напрямок, і ти показала велику кваліфікацію. Зараз ти викладаєш курси домедичної допомоги як для цивільних людей, так і для військових. І саме в нашій громаді ти була і бачила, як це все викладається і як люди навчаються. Наскільки важливо людям доносити інформацію саме першої допомоги? Дуже важливо, і я би сказала, що за кордоном це рахується, як наче так і потрібно. У нас, на жаль, ми прийшли тільки із-за війни до того, що кожна людина має знати, що зробити, як надати домедичну допомогу. Це має бути обов'язковим. І я би, звичайно, хотіла би, щоб це надання домедичної допомоги, навіть можна сказати, в цивільному напрямку, я не кажу тактично, в цивільному напрямку. Допомогти не просто лити на людину воду, коли їй погано, не можна лити воду. Людину лише треба припідняти, потерти рук, тобто цьому треба навіть навчати вже школити. Саме в громадах зараз, по всій Україні проводяться курси домедичної допомоги. І от скажи мені, які ліки або яку аптечку повинен мати кожен сьогодні? Під час війни, коли в нас повномасштабна війна, обов'язково потрібно мати, я би сказала, в першу чергу, тактичну аптечку. Чому тактичну аптечку? Що входить в тактичну аптечку? Турнікет, тампонада, бандаж, перев'язка. Тому що якщо перша завжди в тактичній медицині, простий протокол Марч, перша літера М – massive bleeding.
це зупинення масивної кровотечі. Коли ми зупиняємо масивну кровотечу, ми вже на 50% рятуємо життя. Я вже говорила, що ти постійно працюєш на межі життя і смерті. І це дуже важко, тому що ти тримаєш життя у долоні. І як ти мотивуєш бійців виживати, повертати сенс? Саме просте – це їхні родини. Ти їм нагадуєш, що є мама, є дружина, є діти, ради кого вартує жити. І реально потім хлопці приходять до тями, дійсно вони розуміють, що в них є ради кого жити. Кроха, з 14-го року, вже 10 років ти на війні. Як змінилися твої цінності? Дуже змінилося, багато чого переоцінилося. Ти бачиш різний контингент людей, як на фронті, так і в цивільному житті, тому що все ж таки я з фронту повертаюся в цивільне життя. І це кожен військовий може сказати, коли ти повертаєшся з фронту, на фронті все біле. Коли ти повертаєшся в цивільне життя, тут все чорне. Тобто воно не то, що чорне, воно би, можна сказати, таке, воно ребристе, чорно-біле. Тобто ти хочеш сказати, що на фронті все зрозуміло? Все зрозуміло. А тут треба ще знаходити якісь сенси. Так, Ми про це так. теж будемо говорити. І саме які цінності зараз для тебе найважливіші? Головна цінність для мене – це життя. Головна цінність – любов, повага, взаємоповага, взаємопорозуміння між людьми. Це те, що я тут, чому і кажу чорно-біле, тому що я бачу, що між людьми в цивільному житті немає взаємопорозуміння. Здавалось би, в нас вже повномасштабка, і ми маємо, люди мають переоцінити це все, зрозуміти, що вони мають бути добрішими, любити людей, любити один одного, але воно трошки не так. А на фронті інакше. На фронті ми для всіх однакові. Ти 10 років вже бачиш, як люди втрачають один одного. А як ти впораєшся з втратами близьких людей для тебе? Навіть не знаю, що на це сказати. Буває тяжко, тому що можна сказати, що 10 років війни я втратила достатньо. Я втратила свою подругу, я втратила сестру, племінника, моя свекруха, яку я теж дуже любила. Вона в мене дуже гарна була свекруха. Я не можу навіть, слово свекруха для мене трошки так. Вона була дуже хорошою мамою, тому що і чоловік мій був дуже гарний. Тому втрата, напевно, що навіть те, що я розумію, що таке втрата, тому що я втратила чоловіка до війни, ще до 14-го року, і брата втратила до 14-го року. І для мене зрозуміло, що таке втрата, що таке втрата близького. Тому, напевно, що теж це одна із тих складова, чому я все ж таки на фронті рятую життя як парамедик. Тому що я не хочу, щоб той наступний побратим чи посестра, щоб вони втрачали своїх рідних. Глянь, чи є 4-та група. І коли були поранені? Приблизно Сьогодні 2 години тому. приблизно більше. Один із лікарів саме на стабіку сказав, що якщо немає гумору, немає життя. Наскільки тобі Особливо дотично? медичний гумор. Вчора я проводила тренінг з цивільними особами, і у мене теж цей гумор проскакував, і вони такі, так, ми зрозуміли, ви не можете просто без цього. Ми кажемо, так тільки так ми себе тримаємо. А звідки він береться? Від людей чи якось приходить? Воно приходить просто. Я попрошу, щоб мені зробили велику долоню, щоб можна було кацапів 4 зразу душити. Молодець! От воно приходить. Навіть, здавалось би, тяжкий поранений, дуже багато шуткують анестезіологи і хірурги. Травматологи теж, але от анестезіологи, в них такі шуточки. Ти спочатку, якщо ти з ними не працював, ти спочатку думаєш, нічого собі, воно так пошуткував. Але дійсно таке воно розряджає обстановочку, і ти трошки легше відносишся до того пораненого, який зараз у тебе лежить на столі, тому що він може бути вкрай тяжкий. І тільки з гумором це можна потім нормально сприйняти, пережити, зробити роботу, яку ти маєш зробити. Тому що все ж таки, коли це стабілізаційний пункт, коли я уїжджала, зараз буду їхати знову на фронт, і коли я уїжджала
перед Рамаданом, да, та сама, і у нас був вкрай тяжкий. І ми стоїмо, я працювала з Сан Саничем, травматологом, і у бійця вкрай пошкоджена нога, нижня гомілкова. Я стою, тампоную поранення. І він мені каже: Кроха, трошки глибше туди. Та кажу, я вже дісталася. Ми там трошки пошуткували. І коли я це робила, я в собі в голові прокручую, якщо ця кістка зломана, чи врятується кістка та, що берцова. Да? І я дивлюся на лікаря, Санич, правда ж врятують? Він, щоб мене заспокоїти, такий: так, Кроха, звичайно, врятують. Звичайно, все одно ти не залишаєшся осторонь, і коли ти привозиш наступного пораненого, ти все одно запитаєшся в лікаря, а чи вдалося? Звичайно, не вдалося. Відбулася висока ампутація, тому що була перебита дуже сильно велика берцова, і вона, відбулася глибока ампутація. Так, ти розстроївся, але менш з тим ти заспокоїш себе тим, що ми все ж таки врятували життя. Я тобі дуже дякую. Рятуй інших. Ми тримаємо кулачки, бережи себе. І дуже тобі дякую за все, що ти робиш, за все, що ти даєш людям. І я сподіваюся, що всі твої знання, всі твої наснаги, всі твої здобування, досвід ти передаш іншим. І вже не буде такого, знаєш, як ти казала, біле, чорне. Хай воно буде кольорове. Життя буде кольорове. Так. Дякую. Дякую. На все добре. Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.